Пограбування з елементами викрадення. Столичні правоохоронці рятували іноземця. Той мало не залишився без солідної суми через власну довірливість. На чужі гроші спокосився чоловік, якого навпаки взяли в якості своєрідної страховки. Очевидці біля метронивки побачили, як з однієї з автівок вибігли двоє людей. Один наздогнав іншого та, виробивши електрошокером, затягнув до машини. Свідки повідомили у міліцію і незабаром автівку зупинили. У салоні виявилося три чоловіка, один з яких потерпілий, другий його товариш і третій зловмисник. 34-річний потерпілий іноземний громадянин мав на меті переоформити свій автомобіль. Маючи на руках велику суму грошей, він попросив свого товариша взяти ще третього для підтримки. Цей третій і виявився зловмисником. Побачивши пухку пачку, грабіжник, до речі, теж іноземець, витяг пневматичного пістолета та навів його на товариша власника автівки, що кермував, вимагав віддати гроші, та потерпілого це не переконало. Коли машина зупинилася на червоне світло, потерпіли, вискочив і кинувся тікати. Продовження цього епізоду і побачили кияни. На щастя, в результаті невдалої спроби пограбування ніхто не постраждав. Власник автівки відбувся лише ударом струмом. Проте нападник, який приїхав в Україну здобувати освіту, найближчими Ками отримуватиме життєві уроки у в'язниці. ж, напевно від тепер буде уважнішим, і може зрозуміє покладатися на незнайомця, навіть такого самого іноземця, не надто слушна думка, коли справа стосується грошей.